Привіт! Рада вітати вас на фінальному дні мапи професій з ХНУРЕ. І сьогодні ми присвятимо увагу медіа-професіям, які є в нашому університеті. Мене звати Гончаренко Альона, і я є студентка 6-го курсу освітньої програми системи технології і комп'ютерні засоби мультимедіа спеціальності 171 електроніка. Попередні дні ви розглядали IT та хай-тек напрямок. Давайте все ж таки трошки закцентуємо увагу на тому, що це таке взагалі. IT – це такі потенційні професії IT-світу, тобто світу інформаційних технологій, і вони пов'язані безпосередньо з програмуванням, з тестуванням, з базами даних, з бізнес-аналітикою, з системною аналітикою. Тобто це такий безпосередньо програмний продукт. Якщо говорити про хай-тек, то це більш апаратні професії, і вони відповідають за конструкторську інженерну частину роботи, тобто саме за апаратну частину. Є програмна, є апаратна. Програмна – це IT, хай-тек – це апаратна. І медіа – це те, про що ми поговоримо сьогодні. Це професії, що пов'язані зі створенням різного типу контенту для споживачів. Тобто те відео, що ви дивитесь зараз, це також контент. Те, що ви бачите, коли гортаєте сторінку Інстаграму – це контент. Реклама, яку ви бачите на вулиці – це контент. Все це контент, він нас постійно кожного дня оточує, і саме фахівці сфери медіа його і створюють. В нашому університеті є дві такі, ну, ми узагальнимо їх у дві великі такі професії, які стосуються медіа і за якими готують у нас в університеті. Перша – це спеціаліст з медіаконтенту. Як ви бачите зараз на екрані, це майстер слова, зйомки, монтажу, що слідкує за трендами сучасних медіа та втілює їх в життя. Насправді, якщо шукати саме спеціаліст з медіа, то дійсно на Work.ua та Робота.ua є така професія, саме спеціаліст з медіаконтенту. От, і в його обов'язки входить ведення, створення, оптимізація та планування медійних компаній, розробка та реалізація SMM-стратегій для проєкту та створення контент-плану. Іноді це може бути робота над створенням контенту, тобто це створення фото та відеоматеріалів, монтаж відео. І насправді від компанії до компанії це різниця, тобто різні компанії будуть від вас вимагати різних обов'язків. Проте все ж таки спеціаліст з медіаконтенту – це дуже узагальнено. І якщо говорити більш конкретно, то ця сфера включає дуже багато професій. Ви можете працювати копірайтером, ви можете працювати сценаристом, ви можете працювати монтажером відео, ви можете працювати SMM. І найближче, напевно, все ж таки до цієї професії – це SMM або там PR-менеджер, тобто в сфері маркетингу ви зможете працювати. Ось, і щодо освітніх програм, які готують за цією спеціальністю, то це якраз таки спеціальність освітньої програми, на якій навчаюсь я, системи технологій та комп'ютерні засоби мультимедіа, медіа-інженерія, це у нас освітня програма 172 спеціальності, та видавничо-поліграфічна справа. Чому ми підкреслили, що видавничо-поліграфічна справа готує трошки менше? Тому що вони мають більш направлену таку програму навчання, і вона дещо не до кінця пов'язана саме з медіаконтентом, бо вона все ж таки більше пов'язана з видавничою справою. Проте студенти цієї освітньої програми, вони, звичайно, працюють також і дизайнерами, і SMM, тобто це просто така статистика. Ну і ще одна професія – це у нас веб та графічний дизайнер. Якщо говорити саме про веб, то це розробка креативних дизайнів веб-сайтів та інтерфейсів, редагування та покращення існуючих дизайнів та створення необхідних графічних елементів, іконок або ілюстрацій. Графічний дизайнер – це такий більш широкий спектр діяльності, і це може бути створення статичних або анімованих банерів, іконок, лендингів, промо для соціальних мереж, створення різних брендбуків, відеокреативів та підготовка друкованих матеріалів. Все це входить в обов'язки графічного дизайнера, але знову ж таки, ми беремо дещо узагальнене. З приводу того, що ми знайшли на Work.ua. Але кожна компанія, вона може вимагати від вас дещо різного. Тобто ваші обов'язки можуть відрізнятися. Хтось хоче, щоб ви працювали в ілюстраторі, хтось хоче, щоб ви працювали в Figma, хтось хоче від вас ті самі анімовані банери, а хтось вважає, що анімовані банери – це вже моушн-дизайнер і графічний дизайнер, не має до цього ніякого відношення. Тобто це відрізняється дійсно від компанії до компанії. Ось ми так дещо узагальнили. І якщо говорити саме про графічний дизайн та веб-дизайн, то якраз таки видавничо-поліграфічна справа на 100% готує за даною професією, а ось 171 та 172 спеціальності та їхні освітні програми, які ви бачите на екрані, вони готують дещо менше, просто через те, що більший спектр, так сказати, навчання, більший спектр програми, яку ви опановуєте, і, напевно, там все ж таки більше уваги, напевно, я вам скажу, що там дещо більше уваги саме створенню контенту, тобто це
робота з композицією, робота з фото, робота з відео, робота з монтажем, зі звуком. Тобто це повний цикл створення більше такого мультиплатформеного різного контенту. Дизайн також є, є дисципліна з дизайну, проте, напевно, все ж таки на видавничо-поліграфічній справі цьому приділяють дещо більше уваги. Ось, тобто, це дві такі ключові, так сказати, професії, які можна опанувати, навчаючись на наших медіа-спеціальностях. Проте, як ви вже зрозуміли, спеціаліст з медіа – це великий спектр, і насправді там можна працювати за дуже різними напрямами. Ви можете бути і саунд-дизайнером, ви можете бути монтажером, ви можете бути копірайтером, ви можете бути SMM, ви можете працювати з 3D. Тобто, там сфера діяльності ваша не обмежена, так само, як і необмежений медіа-контент, бо його багато, він різноманітний, він постійно змінюється. Щось нове з'являється, як зараз, наприклад, почали працювати з нейронними мережами, і це також така нова досить гілка, така нова течія у контенті, тому багато нового, багато цікавого, і ви багато з чим зможете працювати. Ось, ну, давайте все ж таки звернемо увагу на освітні програми, на наші медіа освітні програми, які підготують вас до вашої майбутньої професії у сфері медіа. Якщо говорити про освітню програму системи технологій, комп'ютерні засоби, мультимедіа, то на екрані ви бачите хардскіли, які опановують студенти, а також вони отримують теоретичні та практичні навички з розробки та використання систем та технологій для створення мультимедіа, апаратні та програмні засоби створення 3D-моделей, анімації, синтез, запис, звук, обробка відео, тобто все, що ви бачите на екрані, в принципі, усі ці хардскіли, вони опановуються під час вашого навчання. Якщо брати освітню програму медіа-інженерія спеціальності 172, ви бачите ті самі хардскіли, але навчання дещо різниця через те, що та частина, яка стосується дисциплін, що відносяться до 172 спеціальності, вона просто дещо інша. Тобто на 171-й ви будете вивчати освітні дисципліни електроніки, а на 172-й це у нас телекомунікації та радіотехніка. Тобто будуть відрізнятися саме цей спектр, і медіа-інженерія, вона все ж таки більше така теоретична, і це поглиблене вивчення саме технологій, систем та програмного забезпечення для створення, обробки та для трансляції аудіо та візуального мультимедійного контенту. Ось, ну і третя, фінальна наша освітня програма «Видавничо-поліграфічна справа». Ось ви бачите на екрані хардскіли, які ви опановуєте. І це у нас підготовка фахівців, які здатні використовувати сучасні інформаційні технології в галузі видавництва та поліграфії. І, як я вам і казала, це у нас, скоріше, студенти, які займаються розробкою дизайну друкованих та електронних видань, веб-систем, UI та UX-інтерфейсів, 2D та 3D-анімації та обробки відео. Тобто багато всього цікавого опановується і на цій, і на цій, і на цій, на всіх трьох освітніх програмах. Головне, оберіть той напрямок, який вам ближче, і розвивайтеся саме в цьому напрямку. Обирайте перший серед кращих та вступайте на медіа-спеціальність, якщо ви хочете пов'язати своє життя саме з медіа.